Hello, my English friend. Normal speak English. And please don't be angry. Okay? И всем привіт, друзі. Сьогодні ми знову в Грузії. Зараз я чекаю. Доки кончиться цей таймер, цей дідько його забирає. І я хочу відповісти зараз, поки чекаю його на деякі коментарі. Цей. Чого я не использую бухунду? Того, що цей... використовував бухунду, тому що це дуже незручно і цей. Мені сам це круто подобається. Другий коментарій, чи може, і чи хтось хотів мені там допомогти з прокачкою. Допомагати треба не мені, а моїм друзям, благих. Маленький левел, хай би дідько їх побрав. І чорти побив. І цей. Ну, я мені допомоги не потрібно, я просто знаю все задоволення. Зараз нам буде чудо, мене з мікрофоном.